квіти, свічки та багато сліз. В Харкові сьогодні відбулася церемонія прощання з загиблими курсантами, які розбилися на літаку Ан-26 під Чугуєвом. На площі Свободи зібрали сотні людей. Це як родини загиблих, так і друзі, викладачі, вчителі. Також на церемонії був присутній президент Володимир Зеленський. І після прощання тіла курсантів автобусами та гвинтокрилами доправили до населених пунктів, де вони будуть поховані. Більше дивіться далі. Того дня, 25 вересня, офіцери та курсанти Харківського університету повітряних сил з радістю бігли на борт літака Ан-26. Для більшості хлопців саме польоти були мрією усього їхнього життя. А сьогодні, 6 жовтня, уся країна зі сльозами на очах прощається з молодими військовими, для яких саме той політ став фатальним. Під час навчального польоту їх було 27. Дивом врятуватися вдалося лише двом – В'ячеславу Вілочевському та Віталію Вільховому. Втім, Віталій помер наступного дня у лікарні. З ним країна прощалася 29 вересня. Сьогодні ж в останню путь провели 25 загиблих. Це майор Богдан Кишеня, капітан Олексій Остапенко, капітан Олексій Добреля, старший лейтенант Ашраф Псуя, старший лейтенант Олег Козаченко, прапорщик Євген Іванов, прапорщик Олег Широчук, молодший сержант Дмитро Андрущенко, сержант Микола Микиченко, старший сержант Роман Корчовський, солдати Ростислав Булій, Дмитро Донець, Костянтин Зибюк, Олександр Клевець, Богдан Матвійчук, Олександр Скочков, Руслан Шеремет, Євген Скоробогатько, Артем Дудла, Андрій Померанцев, Андрій Розпотнюк, Дмитро Студінський, Максим Хом'ячук, Володимир Олабін та Олександр Бойко. Президент України відзначив 27 військових медаллю за військову службу Україні, 26 з них – посмертно. Тіла курсантів та офіцерів із почесною вартою пронесли площею Свободи до місць, де на них чекали їх родини. Труни покрили жовто-блакитними стягами, після чого військовий оркестр виконав гімн України, а в небі пролетів військово-транспортний Іл-76, а за ним два винищувачі Су-27. Після церемонії прощання тіла загиблих автобусами та гвинтокрилами доправили до населених пунктів, де поховають молодих військових. Трьох членів екіпажу поховають на Преображенському кладовищі у Чугуєві. Новини «Правда тут».